Усім привіт! Ми в Дніпрі. Вітаю учасників веб-стем-школи від імені команди «STEM на Дніпрі». Тема нашої зустрічі – драйвери STEM-освіти в новій українській школі. Буремний 2023 рік став визначним в історії українського STEM-у. У цьому році відбувся перехід від етапу ранніх та пізніх інноваторів до масового впровадження STEM-освіти. У п'ятих класах нової української школи з'явився курс STEM. Він прийшов у кожну школу України як той пральний порошок Тайд. Ви ще не знаєте, що це і з чим його їдять. Тому ми йдемо до вас. Серед безлічі акронімів STEM, STEAM, STREAM, MINT, E-STEM, METALS українці обрали найпростіший – STEM. У цьому акронімі хтось робить акцент на «І» – інженерний дизайн. Хтось говорить, що S і M – наукові знання та математика – найголовніші. І все ж правильно буде поєднати зусилля. Цей перехід від монодисциплінарності, бінарності до інтеграції і врешті метапредметних досліджень трансдисциплінарності є сучасною парадигмою освіти. Вона дозволяє позбутись вузьких інтересів окремої науки на користь системного світогляду. До прикладу, Всесвітній економічний форум у Давосі цього року сфокусував увагу на очікуваному у 2026-му дефіциті фахівців. Візьмемо зелений перехід – вітроенергетику. Потреба у вітротехніках у 2026 році, за прогнозами аналітиків, складатиме 600 тисяч фахівців. Цікаво? А то ще як? Вітряки, вітроенергетика, вітрогенератори. Якщо запитати, на якому уроці це вивчають, мабуть, відповідь буде доволі складно дати. А якщо відійти від предметного вивчення і використати цей артефакт як об'єкт для STEM-дослідження, то побачимо, що лопасті вітряка утворюють правильний трикутник. До речі, ви знаєте, яка довжина лопасті вітряка? Вона дорівнює, приблизно, уявіть тільки, 40 метрів, а висота мачти – 120. Хто вже порахував, якою буде площа правильного трикутника, яку утворюють лопасті? Вірно, майже 70 тисяч квадратних метрів. Окрім математики, у дослідженні вітроенергетики знайдемо місце формуванню екологічної свідомості, підприємливості, інноваційності. А ще це фізика, рух, а також перетворення енергії, це програмування, а також необмежені простори, історії, еволюції техніки та побуту. Ось вам і STEM-урок. Одним із найбільш потужних драйверів STEM-освіти є учитель. Яким він має бути, ми говорили з вами на попередніх зустрічах. Цікавим є погляд, що пропонує програма Intel «Навички для інновацій». Тут поряд із соціально-емоційними навичками «Soft Skills», гармонійним мисленням правої і лівої півкулі, мисленням алгоритмічним, креативним, на перший план виступає новий актуальний перелік навичок. Це програмування, уміння симулювати і моделювати, оволодіння Data Science та принципами роботи штучного інтелекту і машинного навчання. Ми маємо справу з навичками для суспільства 2030. Отже, програми підвищення кваліфікації у цих царинах є наш must-have на найближчі роки. І останнє питання – це політичний підхід, який розглядає соціальний діалог з запорукою розвитку STEM. STEM-освіта сьогодні здатна поєднати роботодавців і освітян, органи місцевого самоврядування і громадські організації –
активних учнів та їх батьків. Посилення цього партнерства дозволить подолати на локальному, регіональному, національному та міжнародному рівнях дисбаланс між попитом роботодавців та вибором молоді, між змінами на ринку праці та можливостями освітніх установ щодо підготовки молодих фахівців, між ідеями індустрії 4.0 та реальними умовами праці, між особистими примарними амбіціями та можливістю спільної праці на благо своєї країни. Гасло нашої команди у 2023 році згенерував колектив 84-ї школи міста Дніпра. Воно звучить так: «Стань творцем епохи мрій». Це нова українська версія STEM. Тож хочу побажати усім учасникам зимової веб-STEM-школи 2023, щоб наша наступна зустріч пройшла у мирній, переможній Україні. Бо ми не тільки мріємо, ми діємо. Тримаємо освітянський фронт, наближаємо перемогу.